Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу М-Студіо. Знову і знову ми з вами в ефірі. В ефірі телепрограма «Духовне джерело». Наша програма завжди виходить з благословення керуючого Мукачівської православної єпархії, високопресвященішого Феодора, архієпископа Мукачівського та Ужгородського. Ми продовжуємо цикл наших духовно-просвітницьких місіонерських телепрограм і завжди вибираємо теми, які диктуєте переважно ви, шановні наші телеглядачі. Отже, електронна скринька, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах, завжди дає вам можливість надсилати свої запитання та побажання щодо проведення наших телепрограм. Відразу нагадаємо вам, що ви маєте можливість у записі завжди передивитися наші телепрограми на офіційному відеоканалі нашої єпархії «Синопсис ТВ». Посилання на цей відеоканал ви бачите теж на своїх телеекранах. Це є офіційна сторінка нашої єпархії, інтернет-сторінка mukachevo.church.ua. Сьогодні гостем нашої студії є настоятель Святого Вознесенського храму, який знаходиться при Мукачівському психоневрологічному інтернаті в місті Мукачево. Протерей Вадим Гайдиш, вітаємо вас, отче, в нашій студії. Дуже гарно, наперед, дякую за те, що ви погодилися знову прийти до нашої студії. Сьогодні ми, браті і сестри, хотіли би поговорити з вами на тему, яка з одного боку є простою. Тема, яка не є нова, але з іншого боку, дедалі частіше люди апелюють до неї і хочуть визначитися все-таки у своєму світогляді, яке все ж таки місце займає церква в житті людей. Отже, темою нашої сьогодні телепрограми буде «Церква у світі людей». Ми з отцем Вадимом постараємося поговорити про те, наскільки церква є близькою до людей, що робити людині, щоб жити справжнім Христом. Ми поговоримо про те, наскільки церква може допомогти людині або не допомогти людині, від чого це залежить і які можуть бути результати та наслідки. Перш за все, хотілося б сказати, що ми зараз з вами знаходимося в декаді свят Вознесіння та П'ятидесятниці. Свят, які безпосередньо зв'язані з народженням молодої, юної Христової церкви. Часто люди задають питання священнослужителям, навіщо Господь приходив з неба, щоб потім залишити молоду юну церкву? І як все-таки визначати природу тіла церкви Христової без її засновника? Адже Господь полишає апостолів і каже їм, чекайте тут в Єрусалимі, я повернуся і дам вам Святого Духа. Отже, апостоли повернулися з радістю великою, написано в Євангелії, і очікували зійшестя Святого Духа. В Церкві Христовій після Вознесіння відбувається такий цікавий формат. Церква міняє присутність Христа, вона міняє свій статус. Господь виходить на небо, і люди живуть певний період без Христа, але Господь дає їм таїнства і зсилає Святого Духа для того, щоб церква наповнилася життєдайною силою, якою звершується таїнство до сьогоднішнього дня. Отець Вадим, природа церкви, її мета та зміст. Часто люди дивляться на церкву як на якусь таку організацію зовнішню. Переважна кількість, на превеликий жаль, навіть віруючих людей відноситься до церкви як до якогось такого зовнішнього атрибуту, амулету. Я прийду в храм, запалю свічку, напишу записку, постою 2 хвилини, піду і в мене в житті буде все добре. І люди, апелюючи до церкви, часто густо забувають про головний зміст церкви. Все-таки головна природа і зміст церкви для нашої бесіди в рамках етимології в чому полягає? Дякую за запитання, отець Олександр. Перш за все, напевно, треба визначити, що таке церква. Церква – це сукупність людей, які об'єднані між собою вірою в Ісуса Христа, законом Божим, священачалям і таїнствами. Природа церкви – це боголюдський організм. Дійсно, ви правильно казали, що це не якась організація така, ну, якщо брати в у юридичному терміні, то це якби релігійна організація, але якщо брати в питанні такому божому, то це боголюдський організм. І Господь для чого церкву створив? Для того, щоб ми в цій церкві спасалися. Це, так би мовити, корабель, який пливе до пристань Царства Божого. Святий Тихон Задонський, він говорив, він порівнював церкву якби з Ноєм ковчегом, де хто в границях, кордонах цієї церкви спасається. Хто не захотів увійти в ці кордони, той погибає від гріха, від тої негоди, яка поза церквою.
Звичайно, багато людей ставляться до церкви як до такого зовнішнього такого атрибуту, такі до обрядовості більше, так, обрядовий характер має, якби стічку подати, там, записочку написати, перехреститися, помолитися, і на тому наше церковне життя закінчується. Але церква, перш за все, це, ну, так би мовити, євхаристичне життя має бути, тобто приймати безпосередньо участь в таїнство церковних. В першу чергу це таїнство Євхаристії, причастя святого тіла і крові Господні. І ще дуже такий важливий такий нюанс, хотілося б акцентувати увагу на те, що Ісус Христос – це як Бог і людина. І людську природу Він возніс на небо. І ми там читаємо з Євангелія, що сяде одісною Бога. Тобто Він людську природу підніс по праву сторону. Якщо так вспомнити історію імператорів, перші люди, перші лиця імперії сиділи іменно по праву сторону від імператора. І Христос свою людську природу приподніс до по праву сторону Бога. Тобто настільки підняв людину до самого престолу. Людина через свої гріхи, гріхопадіння, вона упала, але в лиці Христа Господь приводніс її до престола Божого. Так. Дуже гарно дякую тобі, Вадим, за доповнення. Від себе додавлю лише ще стосовно етимології, як говорить Ігнатій Богоносець, ті отці, Єфрем Сирін, церква – це є дія Святого Духа в людях, перш за все. І не потрібно, браті і сестри, апелювати до того, що я прийшов в храм, помолився, або я ходжу в храм, відвідую богослужіння, здається, зовні роблю все, що вимагає від мене церква, а не дістаю того, що прошу від Бога. Справа в тому, що людина сама себе відштовхує від Бога або робить мертвим в собі Христа. Це відбувається по різних багатьох причинах. Перш за все, через людський фактор, коли сама себе людина відштовхує від Христа своїми думками, справами або різними діями, які не є добрими і відштовхують людину від церкви. Кожен із нас, коли приходить до сповіді, священнослужитель серед багатьох молитв, в одній з молитв читає такі слова: «Примири і з'єднай цю людину з тобою». Тобто навіть віруюча людина, коли приходить до сповіді, священник декларує перед Богом такий факт: «Господи, ця людина, яка прийшла не до мене, а до тебе в гості, хоче стати іншою, кращою, ближчою до тебе, але сама цього без тебе зробити не може, тому що вона є людина. Тому допоможи ти їй стати ближчою до тебе». І ми просимо через молитву: «Господи, з'єднай цю людину з тобою». Виникає дуже величезне питання, яке носить характер парадоксального. Невже мене, віруючого чоловіка або жінку, потрібно з'єднувати з Христом? Отже, є щось таке, коли ми собі себе відштовхуємо, і нас потрібно з'єднувати з Христом. Що бути, отець Вадим, з тим, як бути тим людям, які є, як ви перше дуже використали такий образ, цікавий, алегорію корабля. Що робити тим людям, які є за бортом цього корабля, які вірять в щось вище, в абсолют, в якусь істину, але не є в рамках на борту корабля під назвою «Церква Христова» безпосередньо. Тому що у світі зараз є біля 7 мільярдів людей, з них християн тільки біля 2 мільярдів, з них православних – 250 мільйонів. Тобто є логічне питання, що бути із 5 мільярдами людей, які не визнають Христа своїм Богом. Як їм бути в нашому соціумі, які шукають істину, але в силу різних інтелектуальних, філософських, політичних або різних принципів, вони ще не з Христом. По крайній мірі, зовні так. Дякую за запитання. Мені здається, так, тут треба дивитися на моральну частину. Тобто, як людина робить добро, відноситься до ближнього, які в неї якості такі чисто людські, як терпіння, пробачення, інші. Так. Буває так дуже часто, коли християнські народи, і там багато людей, які ще не з Христом. Навіть бувають і такі нюанси, що людина в церкві, але не з Христом. Тобто, якби
асоціюю себе, що я християнин, ходить кожну неділю до церкви, але по житті, по ділам далеко ще від церкви. Це теж проблема церкви. Та взагалі, ну, Христос що говорив? Йдіть, проповідуйте Євангелія правди і хрестіть в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Тобто, далі проходить проповідь Христа не тільки в тих християнських народах, але і далі. Ми знаємо з вами, що є місіонерство в Китаї, церква в Японії, деякі африканські країни, які теж там місцева церква Олександрійська, яка теж проповідує Христа. Тобто проповідь Христа, вона і ведеться до сьогоднішнього дня. І не тільки в тих язичницьких країнах, які, ну, взагалі там не християнські. Ну, всюди проповідується Христа. Просто проблема в тому, ну, наскільки якісно, так, ну, і то все з часом відбувається. Так. Ну, дуже добре сказано, не так давно була неділя про самарянку, і кожен із нас, браті і сестри, хто був у храмі, той мав можливість почути текст Євангелія від Іоанна Богослова. І там, коли відбувався діалог самарянки з Христом, то самарянка апелює до Христа і говорить йому, що наші родичі і предки казали, на цій горі, тут на горі Гарізім, біля Сіхаря міста, тут є місце, де поклоняються Богу і істинно, але Господь що відповів, що прийде час, і сьогодні він вже є, що не буде місця, на якому буде жити Христос, буде жити Бог. Буде Господь, як пише псалмопевець Давид, дух дихає, де хоче. І в Євангелії від Іоанна є такі слова цікаві, сказані, що Бог шукає тих, хто вклоняється йому духом. Тобто, і апостол Павел говорить нам про те, що кожен буде судитися за законом чого? Свого сумління, своєї совісті. І тому, коли проповідується Євангелія, йде мова взагалі про християнство, про церкву як таку Христову, як тіло Христове, треба мати на увазі, що ми не говоримо, що інші релігії є зло. Просто ми говоримо, що християнство – це є релігія, в якій доказано і показано, що ця релігія є релігія істини, в якій Бог не був якимось іманентним божеством, де Бог не був якимось філософом або чудотворцем. Там є Бог, який реально воскрес, який був реально розп'ятий, який реально воскрешав мертвих і реально прийде у друге своє пришестя. Який раніше і був, так. Просто воплотився в людську природу, був і все своє життя земне, він прожив із самого дитини, з самого народження до самої смерті в образі людини. Так, отець Вадим, таке питання, яке вже дуже є сучасним, у нас зараз є така мода на релігію. Ми повинні повінчатися, запитую, чому. Ну, так, сусід нам підказав, кум, всі хочуть такий храм, сякий храм. Тобто, люди дивляться переважно в нашому соціумі на церкву, як на атрибутику їхнього життя. Іноді люди шукають в церкві якісь емоції, ефекти, іноді спецефекти. Їм потрібна церква не для того, щоб щось глибоко зрозуміти, а для того, щоб це було красиво зроблено. Будь-де, освятити будинок, освятити машину, офіс, повінчатися, похрестити дитину і так далі. Що робити з модою на релігію і на церкву як таку? Як реагувати людям, ставитися? Так, можна сказати, двостороннє можна поставити до цього питання. По-перше, добре, коли люди хочуть освятити машину, освятити будинок, повінчатися, похрестити дитину. Це прекрасно. Але дивлячись, які вони там мету ставлять, які в неї, ну, для чого вони то роблять. І з другої сторони, ну, якби це, з одної сторони, це повод священнику прийти на якийсь захід, наприклад, останній дзвоник, чи там другий захід, такий державного значення. Священник прийде, там якесь слово скаже, і це вже слово проповіді, так, слово Христа, так, йде в маси, в народ. Але, з другої сторони, це все відбувається із-за незнання. Тобто не освіченості людини. І потрібно людині розуміти, набувати знань, для чого посвятити машину, будь-які речі, там, прийняти якесь то чи інше таїнство. Тобто мають бути знання. І, ну, без знання, ну, і духовності, звичайно, щоб людина була і духовна, щоб вона сприйняла
ту благодать, яка буде сходити із молитви, із води, із таїнства, щоб вона розуміла. І потім та чи інший чин молитви, чи то чи інше таїнство одухотворяє, так преображає людину, і людина стає кращою, йде до Бога. За словами апостола Павла, горе мені, якщо я не благовіствую. Тобто ми постійно можемо говорити, пригадалася епоха відродження, Ренесансу, там був такий італійський мислитель Франческо Петрарка, і він колись писав у своїх творах такі слова, що де можу, я постійно читаю, пишу або повчаю. Тобто про Церкву Христову можна те саме сказати, просто присутність Христа, браті і сестри, у нас в свідомості часто густо є такий образ, що Христос і Бог живе тільки в церкві, тільки в цих стінах, де є ікони, ладан, красиві ризи, голос і проповіді. Справа в тому, що Христос живе, це, напевно, буде питання про церкву за межами церкви. Напевно, так, якщо сформулювати коротко. Господь живе не стільки в храмі, стільки поза його межами. І часто люди сприймають, і це природньо, сприймають церкву як зовнішнє. І вони через це зовнішнє йдуть до внутрішнього. Якщо людина живе тим, про що вона вірує, живе не теоретично, а практично. Тому що 95% спілкування з людей показує статистику, що, яка декларує, люди приходять до таїнств в церкві протокольно. Це Різдво, Пасха, якісь великі свята або ювілеї з життя. Крапка. На цьому церковне життя цих людей закінчується. І ми говоримо сьогодні про церкву, яка є живим організмом. Майте на увазі, організмом, де живуть не святі люди, а грішні люди. Де живуть люди, які прийшли до Христа і сказати йому: «Господи, я хвора людина, я хочу від тебе зцілення». Тому треба розуміти, що часто густо люди апелюють: я не йду в храм, бо там говорять так, треба хустинку надіти таку, сорочку треба таку, там мене засудять, там на мене подивляться так. Ні, треба в храм іти, тому що в храмі є люди, які прийшли до Христа так само, як і ви, для того, щоб вилікувати свою хвору природу, щоб примиритися знову, як ми говорили на початку програми, з Христом. Тому треба розуміти, що коли йде мова про моду на релігію, не треба боятися йти в церкву, бо скажуть так, подивляться так. Вийдіть, тому що в церкві не є святі люди. Навіть люди, які довгий, тривалий час ходять у храм, вони є люди, які працюють над собою і хочуть отримати у війні з собою перемогу над собою. Це треба пам'ятати. Хотів доповнити до вас, отець Олександр. Буває, що до церкви ставляться якби до подання певних послуг. Так. Тобто прийду, там заплачу якісь певні гроші, получу там хрестини, вінчання або похорон, і на тому знайомство або відношення до церкви закінчується. Тож до цього так не можна так ставитися, як ви говорили, повторялося неодноразово, що це боголюдський організм, що тут треба приймати таїнства, спасатися. Церкву порівнюють із лікарнею, де людина приходить для того, щоб зцілитися від своїх хвороб. Церкву порівнюють із училищем, де навчають любити, терпіти, смиряться, навчають Слову Божому, перш за все. Так, ще таке, знаєте, є, для чого в церкву ходити, якщо в мене Бог у душі? Тож, так, мені часто, добре, і да, без церкви в мене Христос Бог в душі. На жаль, ті, хто говорить, що в мене Бог в душі, на жаль, Бога в душі немає. Тому що людина, в якої Бог в душі, вона то тримає у таємниці. Вона то не розголошує, що в мене Бог в душі, і вона ходить до церкви. Та людина, яка Бог дійсно в душі, тому що вона знає, що Христос створив церкву, що в церкві є спасіння, що в церкві є добре, і ні в якому разі не скаже, що не потрібно до церкви ходити. Торкаючись церкви як організму зовнішнього і внутрішнього, потрібно, напевно, говорити ще, браті і сестри, про те, про зовнішнє в церкві. От тут є перелік цілий питань, блок питань, на які можна відповідати і говорити про них до ранку. Це, звичайно, зовнішній вигляд у церкві. Чи можна жінці носити штани, чи можна носити помаду. Має бути сорочка з довгим рукавом чи з коротким рукавом. Чи може бути пофарбований волос. І так далі, і так далі. Отець Вадим, про все-таки такий зовнішній вигляд у церкві. Наскільки він є важливим і для чого, і чому церква іноді забороняє якісь речі присутності, чим це викликано і для чого це зроблено? Дякую за запитання.
Перш за все, напевно, це питання більше до жіночої статі, так торкається косметики, волос, одежі зовнішньої. Так. От буває так по поводу одежі. От коли ми працюємо, коли людина працює в лікарні, не дай Бог, там прийде в одежі такий світський, домашній одежі. Тобто має бути халат строго-настрого, білий там чи там другого кольору. Ну або, наприклад, поліцейський або рятівник без форми, він не має права зайти в приміщення там, де працює. Так само і в церкві є певна така одежа, яка прикриває наше тіло, для того, щоб ми могли молитися, для того, щоб ми не іскушали таке слово, не соблазняли таке слов'янське слово людей, які рядом біля нас стоять, щоб вони теж молилися, а не дивилися нас. Дуже часто буває в селах, так люди акцентовують на тому увагу, от не йду до церкви, бо нема що вдягнутися. Хоча якщо брати, йдуть на свадьбу, знаходиться якась одежа. Йдуть на якесь свято, таке день народження, знаходиться якась одежа. А до церкви не йду, бо не маю що одягнутися, бо тої неділі бралося там одне плаття, а на другу неділю треба зовсім друге. Не йдуть. Ну, це все таке зовнішній характер, з Христом воно ніякого відношення немає. І акцентовувати на тому увагу немає. По поводу помади або так косметики жіночої. Теж таке проблематичне відношення, треба, не потрібно, так. Один священик радив так, не має бути так щось ізискано, так, виразно, так, щоб може бути так, підкреслити так чуть-чуть, але якесь таке, що визиваюче, так красити очі таке чорним, ярким, губи так сильно, так, то не потрібно. Має бути все, по-простому щось підкреслити там так, і ніякої так виразу великої косметики не потрібно. Повертаємося до того, що ми говорили, що церква – це є організм, де приходять люди не хвалитися собою, своїми мінусами, а схиливши голову, сказати: «Боже, допоможи мені і дякую тобі за своє життя». Тобто церква – це не якась рекламна агенція, де кожен себе презентує, який в нього одяг, або який в нього дорогий годинник чи телефон. Церква – це організм людський, боголюдський організм, де людина має приходити, знаючи, для чого вона туди приходить. І коли людина буде знати, для чого вона прийшла в храм Божий, не для самореклами, для того, щоб подякувати і попросити у Бога чогось, тоді людина зовсім по-другому буде сприймати взагалі ідею, самою ідею того, що вона хоче піти в храм, як її одягнутися. І вона тоді захоче вже одягнутися. Якщо ви прийшли перший раз в храм, другий, можете прийти і в шортах. Справа в тому, що людина, коли приходить в церкву, Господь радується за таку людину. І для цієї людини, якщо вона у цю хвилину повірила в Христа як Бога, для неї в ту хвилину буде і Пасха, і Різдво. Для неї тоді народиться Христос. Це може бути літо, осінь. Це може бути березень місяць. Кожен богослужбовий день, який людина проводить в церкві, для неї це буде радість спілкування з Христом. І тоді людина не буде займатися думкою про те, як мені одягнутися. Але коли людина зрозуміє, що в гості, як сказали ви, отець Вадим, дуже правильно, потрібно приходити у певному одязі, наприклад, на футбольне поле я не можу вийти, наприклад, у церковній одежі в ризах, тому що це є футбольне поле. І не може футболіст прийти в футбольному одязі в храм, тому що це є храм. Це дуже просто. Продовжуємо нашу бесіду. Нагадуємо, шановні глядачі, в ефірі телепрограма «Духовне джерело». Ми сьогодні говоримо про тему «Церква у світі людей». Здавалося, потрібно було нам змінити її з «Люди у світі церкви», але ми побудували тему програми таким чином, щоб показати, наскільки церква є потрібною і живою у житті людей. Гостем нашої програми є настоятель Святого Вознесенського храму в місті Мукачеві, протерей Вадим Гайдиш. Ми продовжуємо. У нас є електронна скринька, на яку ви бачите на своїх телеекранах, «Духовне джерело Укрнет», на яку просимо вас надсилати свої побажання. Отець Вадим, досить таке питання, яке, знову ж таки, народилося із діалогів з нашими парафіянами, про мовчання в церкві. Про мовчання церкви і про мовчання в церкві. Тобто ми його розділимо на два блоки. Перше питання, воно є дуже актуальним в сучасному соціумі, тому що церкву часто звинувачують про її мовчання,
Чому церква не реагує на якісь речі, які відбуваються в соціумі, в політиці, в економіці, в якомусь культурному житті? Чому церква мовчить, коли на неї ллють грязь? Чому церква мовчить, коли є якийсь пік кризи якоїсь, і церква не може дати відповіді на щось або не хоче це робити? Як давати відповідь людям на це питання? Не завжди церква і мовчить. Якщо торкається того людського, людського гріха, так, гріхів іменно людини, які живуть у церкві. Там, наприклад, говорить там священник там такі-то, або там люди в церкві такі-то, тоді про свої недостатки треба мовчати. А от якщо вже церкву саму, як боголюдський організм чіпають, там, тоді вже потрібно говорити, потрібно в законному порядку щось діяти, робити, для того, щоб захистити церкву Христову. Але хтось із святих говорив, що те, що ми захищаємо, це можна помножити на нуль, то буде нуль. Господь створив церкву, Він сам її захищає, тому що тут діє Дух Святий, який і захищає церкву від усього зла. Як в Євангелії пишеться, створю церкву, і ворота пекла не здолають її. Що би там диявол не робив, ворог роду людського, все одно Господь захищає свою церкву і буде захищати її до кінця цього світу. Постійно. А ти, Вадим, другий блок – це, звичайно, мовчання в церкві, мається на увазі в храмі. Як все-таки, якщо коротенько, дуже зжато, по богослужінні? От всюди в храмах у нас є вивіски, хто розмовляє в церкві, тому Господь посилає скорботи, говорю вам в Росії, так, Оптінський? Тобто про мовчання в церкві. Коли людина заходить в храм, її поведінка, якщо коротенько там на протязі минути? Потрібно тут задати питання, для чого ми прийшли в храм? Ми не прийшли там поспілкуватися там з сусідом або з тим, кого там недавно, давно вже не бачили. Це все вже питання такого другорядного і поза богослужбового. В церкву ми прийшли для того, щоб поспілкуватися з Богом, тобто Богу помолитися, послужити йому, прийняти участь у таїнствах. Звичайно, можна там привітатися, якщо то до богослужіння, але спілкуватися, як це маєш, і як там діла, і як там то, як там то, то це не потрібно. То поза богослужіння має відбуватися. Десь, Вадим, таке питання, чи може де-юре у церкві бути різноголосся? Іноді люди дивляться на церкву як організм людей, як на ідеальний організм, і людей спокушає той факт, що в церкві є різноголосся. Якщо взяти від примітивного рівня до вищого, там один священник говорить так, другий так. Йдемо далі. Одна церква помісна говорить так, друга так. Чи можуть церкви по природі, де юре, бути різноголосся? Людей цікавить таке питання. Різноголосся, воно може бути в церкві. Тому що ми люди, кожен у нас є свої думки, і церква, вона є соборною, і кожен свої думки виражає, але є рішення, там, наприклад, священних синодів, соборів, які виражають одну думку там, тої чи іншої церкви. От, якщо не помиляюся, апостол Павло говорив, що в головному має бути єдинство, в другорядному має бути, різноголосся, а в всьому має бути любов. І я думаю, має бути різноголосся. В тому і істина шукається так. Так, це дійсно дуже добра відповідь. Апостол Павел продовжує цей текст, він говорить, що повинно бути різноголосся. Він пише, що повинно бути між вами різноголосся, щоб між вами явилися іскусні люди, які будуть вміти захищати істину. І це торкається якраз епізоду, коли апостол Павел у другому мандруванні своєму попав в Малу Азію, і там були суперечки. Він прийшов до малоазійських християн, і одні говорили «ми Аполосові», другі казали «ми Павлові», а треті казали «ми Петрові». І апостол Павел сказав «ви ні Аполосові, ні Павлові, ні ви Христові». Тому різноголосся в церкві завжди були, це природньо, тому що церква, коли є різноголосся, кристалізується думка, випрацьовується термінологія, і церква дає рецепцію на якісь речі, які відбуваються в її організмі або за межами її організму, де вона повинна адекватно реагувати.
Тому різноголосся вони повинні бути, і це природно. І от квінтесенцію відповіді – це є, звичайно, ваші слова, що в головному має бути любов, в другорядному може бути різноголосся. Це природно. Десь, Вадим, дуже багатьох людей цікавить така тема меценатства в церкві. Знову ж таки, люди іноді спокушаються так, в світі церкви. Меценати одним допомагають, інші на таких автомобілях їздять, у третіх такі ризи, четверті мають такі храми, треті служать у дерев'яних храмах. Як не просто відповідати людям, а як правильно зрозуміти ці речі в церкві, скажімо так? Ну, як би так сказати, щоб люди зрозуміли. Мені здається, що добре, коли люди є такі, що можуть допомогти, тому що є люди, які багаті, є люди, які бідніші. Але якщо людина хоче допомогти церкві Христовій, то тут нічого поганого немає. Наоборот, от я наведу такий приклад. То було, по-моєму, в Олександрії. Одна блудниця нажила своє багатство тим, що невідповідно жила так, блудним життям жила. І все складала своє золото, там, яке дарували їй там чоловіки, і вона не знала, що з ним робити. І тут вона познала Христа, тобто вона знайшла істину і пішла до місцевого єпископа, говорить до священника, візьми і використай, як тобі потрібно, до того священника сказала. А він говорив, хай буде потрачено те, що погано було зібрано. Тобто, можливо, хтось осуждає, що там люди, хто багаті, неправильно накопичують своє багатство, але якщо вони там допомагають у церкві будувати храми Божі, там, допомагають бідним, сиротам, будинкам престарілим, інтернатам, то для них це плюс. Це не означає, що вони там і скупляють свої гріхи. Це теж не так неправильне наше таке… Тому що ми не знаємо намір, з яким людина прийшла і принесла. Треба дивитися на внутрішні наміри людини, так, з якими намірами вона то приносить. Але, з другої сторони, допомога церкві відбувається так, цим самим. А ти задав таке питання, яке стосується теж життя церкви. Часто густо люди запитують священника, для чого і для кого в церкві прославляють святих. Жили собі святі, їх канонізували. Навіщо нам святих, що у нас є Христос в церкві? Один богослов говорив, що як можна дізнатися істину церкви. А він так відповідає, що по святих. Тобто, якщо в церкві є святі, а якщо їх ще більше, якщо їх багато, то значить та церква називається істиною, настоящою, так, ту, яку створив Христос. От іменно в православній церкві цих святих є саме більше з усіх там взагалі. Да, є не просто там нетлінні мощі, а є чудеса від цих святих, і Господь через них. Святі – це не є боги, не путайте це. Іноді задають такі питання, тому що люди думають, що от ми вклоняємося святим як богам, а Христу, Богу як Абсолюту, вже через них, тобто вони якісь є посередники. Вони не є посередники, вони просто людина, коли молиться до святого, він допомагає людині разом з людиною здійснити мрію віруючу людини, якщо це для неї буде корисно. Оце ми повертаємося до питання, чому я прошу від Бога, а Бог мені не дає. Господь тільки тоді дає, коли знає, що природа вашого прохання і те, що вам потрібно, воно буде корисне для вас, і людина використає те, що вона отримає, в добро. Якщо Господь знає, що ви використаєте, а Він знає це, ви використаєте це в зло, Він вам ніколи не подасть того, що ви просите. І не потрібно зразу робити якийсь бунт до неба. Ось Бог мене не чує, я ходжу вроді в істинну церкву і молюся багато, і читаю псалтирі, канони, а Бог мене не чує. Треба розуміти те, що Господь дає тільки корисне людині. А дізнатися, браті і сестри, волю Бога про нас – це практично нереально. Господь дає відповіді на питання, складні питання, дуже в скорботних ситуаціях. І дає відповіді через обставини, знову ж таки, через різних святих. Дуже важко, часто люди хочуть дізнатися волю Бога про себе. Це нереально зробити по багатьох причинах. Перша з них – хто є ми? Наскільки ми є святі, щоб дізнатися волю? Раз. Тобто ми маємо мати фактор дерзновення, якого в нас немає. Ми не те, що святі, ми самі останні грішники.
По-друге, ми не знаємо, чи це буде нам корисно, чи не корисно. Ну і так далі. Що можу доповнити до вас? Буває так, що у тебе є в служінні такі слова «свята є святим». Це відноситься до нас, свята є це тіло і кров Господня, а святим це нам, грішним людям. Це ніхто не скаже, що ми святі. Навіть ті, хто ми можемо назвати святі, вони не говорять, вони наоборот говорять, ми перші грішники. Але по своєму такому недостоїнству цей дар тіло і кров преподається нам як святим. І це має приводити нас до того, що ми маємо теж йти до святості. У Царстві Божому там має бути святі всі. Тобто грішники, які оправдалися, грішники, які виправилися, грішники, які старалися жити відповідно по-євангельськи. Хтось дуже часто так говорить, хто там прочитає Євангеліє, ти говорить, неможливо його виконати. А тут можна подати приклад. Ви подивіться на святих, які прожили по-євангельськи все своє життя. Звичайно, хтось з самого дитинства починав жити, як Сергій Радонський. Хтось пізніше, хтось десь на середині життя. Але кожен із святих показав для нас приклад, як жити по-святому, як стяжати Духа Святого. От ми сьогодні говоримо в День Святого Духа, другий день Троїці, день народження Молодої Христової Церкви, і повторимося, що Церква – це є дія Святого Духа в людях. Тоді, коли людина сама робить все можливе і неможливе для того, щоб Святий Дух жив в ній. Це і є життя, присутність Христа в нашому житті, а разом з тим Церква – це є величезний біологічний, онтологічний, догматичний організм, де живе, співіснує симфонічно Бог і людина. Так. Церква земна і церква небесна. От церква земна пов'язана з церквою небесною, чим? З Христом, звичайно, і святими, тому що святі біля престола Божого і моляться тут, там за нас, тут грішні. Десь, Вадим, таке питання відноситься до церкви в світі людей. Одного разу мене спитали, чому церковні люди так мало посміхаються? З чим це пов'язано? Можливо, зовнішні так мало посміхаються, але у настоящих православних християн притаманна така внутрішня радість. Тому що спомніть кожну себе пасхальну ніч. Ту радість, таку пасхальну, духовну, внутрішню, не можеш нічим зрівняти і не можеш якось так би передати комусь. То треба відчути, треба бути на богослужінні з самого початку до самого кінця. І, звичайно, як проведеш, звичайно, піст великий, тому що від того теж залежить наша радість, як ми настроїмося, як ми виправляємося, як ми живемо. Я би ще хотів теж доповнити. Є такі слова святого Амвросія Оптинського. Він колись сказав такі чудові золоті слова. Якщо в людини є горе, нехай вона поділиться з тобою. Якщо в людини або в тебе є радість, поділися з нею з іншим, тому що горе ділиться на два у цю секунду, а радість примножується в два рази. Це треба пам'ятати. Таке питання. Поясніть, будь ласка, чому Ісус Христос – Спаситель? Кого Він спас і від чого? Що Він показав своєю смертю і воскресінням? Прийшовши на землю, то Христос спас нас, грішних людей. Від кого чи від чого, можна сказати? То від гріха, від диявола. Один з письменників говорив, що йде війна між Богом і людиною, і місце битви – це людське серце. От він для того прийшов, для того, щоб поборотися з дияволом у наших серцях. Ми теж не можемо так сказати, що ми участь не приймаємо, ми безпосередньо участь приймаємо, тому що на яку сторону ми станемо? Чи на сторону Христа, чи на сторону диявола? І Христос для того, щоб прийшов, щоб нас примирити з Богом, тому що була цей зв'язок, це спілкування розірване через гріхопадіння Адама. І мало прийти таке, людина, як Божа матір, через яку мав воплотитися Син Божий для того, щоб людину примирити з Богом. Для чого Христос прийшов на землю? Для того, щоб людина стала Богом. Ти зведем таке питання, яке має безпосереднє відношення до теми «Церква у світі людей». Продовжуючи логіку нашої бесіди, церква – це, якщо ви дивитеся на зовнішній її організм, це не тільки стіни, ікони, запах ладану, спів і проповіді, і красиві голоси, але це є і знаки.
Отже, ми йдемо до теми нумерології та цифроманії в церкві. Знак в церкві – це є атрибут чогось загальнообов'язкового, це є атрибут, який автоматично людину спасає без людини. Знаки в церкві мається на увазі хрестики, зображення на машинах, коли освячують хрестики, коли будинки освячують і так далі. Тобто символіка, і наскільки це є живим в церкві і потрібним для людей. Чи це спасає людей без людей? Чи це щось має бути глибше, сильніше, більше? Взагалі в церкві, особливо в богослужінні, так, в церкві, як в храмі, дуже багато символічного. І в таїнствах церковних, і в самому богослужінні. Звичайно, без людини воно не спасає, ну, не треба його обожествляти, так. І людина, вона ну, не спасається тими цифрами. Буває там у похоронах, там є 9-й, 40-й день, там, це тоді треба сугубо молитися за ту людину, яка упокоїлася. А в інших, ну, є, наприклад, від Пасхи до П'ятидесятниці 50 днів, там 40 днів від Пасхи до Вознесіння. А в іншому, ну, без людини воно... Є значення, яке хрестик носить людина? Золотий, срібний, бронзовий чи дерев'яний? Що робити людині, яка втратила хрестик? Загубила, так? Потрібно придбати інше, або якщо вдома є запасні, то обов'язково одягнути. І не відноситься цього до якогось якби, ну, амулету такого. Звичайно, це наш паспорт як християнина. Ми маємо обов'язково його носити, в ніякому разі не знімати, коли там миємося. Якщо загубився, обов'язково одягнути другий. Одного разу мене спитав один парафіянин, я стидаюся носити хрестику в силу своєї роботи, що мені робити, але я вірю в Христа, я хрещена людина. Господь говорить, що хто постидиться мене тут, серед роду цього прелюбодійного і грішного, того я постижуся в Царстві Божому. Так що це таке, що не потрібно. Христа не потрібно соромитися. Треба соромитися гріхів, треба соромитися поганих вчинків, а Христа, наоборот, прославляти, вихвалятися, перехреститися, де храм Божий, де хрест православний там. Ти задав таке питання. Дуже люди часто запитуються, священнослужителі, ми є віруючі людьми, але з того моменту, як я почав вірити у Христа, ходити в церкву, мене кожен день практично спіткають різні невдачі. Отже, де шукати причину своїх невдач? До віри в Христа у мене було все добре, тільки я почав ходити в храм, виконувати заповіді, дотримуватися постів, читати молитви, у мене почалися суцільні спокуси. В чому проблема? Мені здається, можливо, людина почала уважніше жити. Вони, можливо, були ці біди. Просто вона зараз почала уважніше жити і звертати увагу на ці біди. Всі біди наші, які так зовнішній характер мають, вони всі відходять ізнутрі. Тобто, якщо ми осуждаємо когось, то все в нас ну, внутрі. Якщо ми там говоримо, що всі злодії, значить ми теж десь там щось можемо там щось украсти, так, ну, або крадемо. Якщо ми думаємо, що всі там блудники, то у нас теж притаманиться гріх як блуд. Тобто всі наші біди зовнішнього характеру, вони ісходять від внутрішнього нашого життя. Зараз починається, у нас буквально кілька хвилин залишається до завершення ефіру, на превеликий жаль. Останнє запитання. Починається пора літніх відпусток та канікул. Чи можна брати відпустку у відношеннях з Богом? Ні в якому разі. Ні в якому разі. Тому що ну, як ми тільки відійдемо від Бога, всі гріхи, всі мінуси, які є в цьому світі, диявол, в першу чергу, він всі будуть так чіплятися, як реплях до одежі. Тому ні в якому разі. Так, отець Вадим, дуже-дуже гарно дякую ще раз за те, що погодилися прийти в нашу студію. У вас є кілька буквально секунд звернутися до наших телеглядачів з пастирським словом про церкву, про народження церкви і дію Святого Духа в людях. Хотілося б побажати, щоб ми з вами християни, щоб ми ніколи не забували ходити в храм Божий. Не забували про те, що неділя – це
наш обов'язок бути в храмі Божому. Не забували про таїнство церковні, тому що християнин не той, що ходить кожну неділю в храм Божий, а той, хто приймає участь, хто сповідається, причащається, хто міняється, міняється по-євангельськи. Не просто прийшов до церкви і далі забув на декілька там тижнів, а, наоборот, приймає участь безпосередньо. Хотілося б також сказати те, що заходячи в церкву, ми бачили там Бога, що ми не людей так тільки, а ми прийшли у храм Божий до Бога. І знали, що Господь нас чекає, чекає кожного з нас, що ми мінялися. Так. Дуже гарно, ще раз дякую. Від себе додаю, шановні глядачі, дві цитати. Перша цитата – це письменника Тертуліана. «Душа по природі є християнкою, пам'ятайте про це». По-друге, пам'ятайте, що Бог вам без вас не допоможе. Церква – це не автоматичний організм, де треба зробити якісь зовнішні атрибути, нажати якісь кнопки, і у вас буде все добре. Не буде так. Треба вашу особисту участь у зміні вас. Господь вам обов'язково цьому допоможе, лиш би ви самі цього хотіли. Ну і третій момент, пам'ятайте, що, як казали святі отці, кому церква не мати, тому Бог не отець. Церква, вона має наповнювати наш взагалі щоденний всесвіт. Вона має оточувати нас у наших вчинках, в наших думках, у наших планах, у наших робочих якихось моментах, у нашому сімейному житті, у родинному колі. Церква має бути всюди. І якщо ви будете робити все в житті через призму храма, церкви, повірте, у вашому житті багато чого зміниться. Чому люди страждають часто в нашому житті? Тому що вони хочуть жити так, як вони хочуть жити. А коли ти повіриш в Христа, ти повинен подружитися з Христом. Ти його повинен прийняти своїм Спасителем і Богом. А щоб це відбулося, потрібно жити ним щодня, щохвилини, дякувати йому за все, що є у твоєму житті. І тому кожен із вас, хто ходить у храм, постарайтеся подивитися на храм Божий, на церкву, як не на те, на що ви звикли бачити щонеділі, а те, що Христос живе поза межами храма теж. Він живе в маршрутці, у вагоні електрички, в офісі, він живе на тротуарі, коли ви проводите дитину до дитсадка або до школи. Він є всюди, щохвилини у вашому житті, тому що Бог є всюди сущний, і тому він перебуває завжди з людиною, і кожна людина, яка попросить його про будь-що, Господь їй це дасть. Пам'ятайте про це, браті і сестри. Тому нехай Господь всім вам допомагає. Благословляю ваше життя. Дуже щиро дякуємо вам за те, що ви були з нами в ці хвилини. Пишіть нам, дзвоніть нам, надсилайте нам свої запитання щодо проведення наших програм. Ми дякуємо Богу і вам за те, що ви є з нами, з нашими телепрограмами. Божої вам допомоги. І нехай новонароджений Христос, новонароджена церква знову-знову допомагає вам у вашому повсякденному житті. До наступних зустрічей.